Музей Голодомору у Дніпрі проводить різноманітні заходи. На що вони націлені? Запитаємо у гостя, який вже є у нашій студії. Це Олександр Сухомлин, заступник директора комунального закладу «Музей спротиву Голодомору» Дніпровської міської ради. Дуже раді бачити вас сьогодні у нашій студії. Пане Олександре, ми бачимо, що ви прийшли з експонатами. І саме про ці експонати, і про те, що відбувається у музеї зараз, і чому людям варто пам'ятати завжди про те, що було. І не забувати, ми якраз будемо говорити з вами сьогодні, тож я рада, що ви прийшли до нашої студії. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую за запрошення. Наш музей було створено у 2020 році. І така назва «Музей спротиву Голодомору», яка відрізняється від назв подібних установ в Україні, а існує чотири установи, які присвячені Голодомору, зокрема, головним є Національний музей Голодомору геноциду у Києві. Така назва зумовлена тим, що селянство чинило спротив сталінській політиці колективізації і, зокрема, чинило спротив Голодомору. Колективізація не проходила так гладко, як це малювали пропагандисти, це були селянські повстання, зокрема, в нашій області дуже відомі є Павлоградське повстання 1930 року, яке набуло дуже великого розмаху і потім входило в різні партійні підручники, як приклад антирадянського повстання. Ми показуємо спротив в усіх його проявах. І показуємо не лише Голодомор геноцид, але і масові штучні голоди 1921-1923 років, 1946-1947 років. Крім того, досліджуються так звані невідомі голоди, зокрема 1925 року, 1928-1929 років. Про ці періоди, про ці голодні роки, звичайно, що штучної природи, говориться дуже мало. Існують лише спеціальні наукові дослідження, але тим не менше, загалом, всі ці голодомори та голоди, вони вписуються в одну лінію. Це провальна радянська продовольча політика, яка впродовж 70 років призвела до катастрофічних наслідків. Це нескладно побачити, і, зокрема, на прикладі тих експонатів, які ми зараз бачимо в студії. Угу. Зокрема, оці, це газета, так? Тут є? Оці листівки показують нам те, що було до того, як прийшла радянська влада. Це листівки 1911-1914 років. Ми бачимо квітуче українське село. Вже йде механізація. От, наприклад, тут зображена віялка. І можна наводити багато таких прикладів. Угу. Ну, я просто ближче покажу, щоб люди мали уяву, а хто хоче познайомитися детальніше, то вони можуть прийти до музею. Запрошуємо до нашого музею. І побачити вже ближче, звичайно ж. Але зараз ми просто познайомимо і покажемо, що є насправді, і чим взагалі ми можемо апелювати, коли показуємо те, що було, і можемо порівняти. Ну, справді, кольорові це вже ви зробили. Кольоровими, ні, так? Ні, це оригінальні листи. Оригінальні? Звичайно ж, оригінальні, так. Угу. Можете подивитися на зворотню сторону, відкрити лист, так званий. Ось, все так. Все це оригінальні листи. Так. Ну, тут я ще скажу, що до якого року хотіла подивитися, якого року, але не побачила. 1911-1914, тобто період перед Першою світовою війною. Угу. Але в даному разі вони ілюструють стан українського села до Першої світової війни. Угу. Я зараз ще покажу на ось тут, щоб ви побачили. Ну, постановочне фото. Зрозуміло. Ми бачимо, так, що воно постановочне. Так. І тут ми бачимо, що це такі, ну, як українці, дуже, дуже задоволені життям, так, на цьому так, фото. Так. Ну, так. Але давайте повернемося до, власне, Голодомору і голоду, і цієї проблеми. Прихід радянської влади, так звана громадянська війна, яка насправді була українською революцією, принесла так звану продрозкладку, коли селян просто збройними загонами Червоної армії забиралися насильно продовольство. Звичайно, що це не проходило так гладко, були повстання численні, і все це називалося красиво в підручниках «Громадянська війна». Тоді, в 1921-1923 роках, радянська влада допускала на території України іноземні благодійні організації, зокрема АРА, і таким чином вдалося багато людей врятувати. Але, тим не менше, жертв було чимало. 1925 рік, ситуація зовсім інша. Тепер, як ми бачимо з газети «Правда», тут на останній сторінці є малесенька заміточка. Ось тут вона є. Замітка. Ось тут, так? Ось. Це можна тут так, виділити, звичайно. Ну, може, вдасться показати. Замітка з Харкова про те, що треба допомагати голодуючому населенню, і збір продовольства на добровільних засадах. Угу. Будь ласка, давайте їжу голодуючим селянам.
Далі, як ми знаємо, розпочалася суцільна колективізація, і вже тоді почалися більш масові репресії проти селянства. І оскільки селянство, яке за своєю природою було самостійним власником, селянин був сам виробником своєї продукції і сам був господарем своєї продукції, господарем на своїй землі, звичайно, що селянство чинило спротив. Тут представлений також експонат, який пов'язаний з колективізацією. Це нагородний знак за суцільну колективізацію і ліквідацію куркуля як кляси за тогочасним правописом українським. Угу. Цей знак, так, цей знак є достатньо унікальним експонатом. І одним як потрапляють експонати, як ви знаходите, і чи останнім часом вдалося зібрати ще? Безперечно, експонати надходять. Я про це скажу трошки пізніше. Угу. Спочатку я хочу завершити про продовольчу політику Радянського Союзу. І ми знаємо, до чого призвела колективізація. Це Голодомор, геноцид 1932-33 років. Наймасштабніший голод. Наймасштабніший Голодомор. Пізніше, після війни, так само у зв'язку з необхідністю допомоги всяким братським республікам, країнам народної демократії, так само понаддармові хлібозаготівлі, заготівлі продовольства призвели до чергового голоду. Ось у нас експонат – це картка на продовольство, яка видавалася тим, хто працює, і робітники могли отримати в спеціальних розподільниках якусь їжу. Пане Олександре, а от ви після війни спроба подолати продовольчу кризу вже за Хрущова 50-ті роки – це кукурудза. Ось є така листівка, один з експонатів, який нещодавно надійшов. Якраз кукурудза, ну, ми пам'ятаємо, що є ялинкові прикраси у вигляді кукурудзи, але це не врятувало ситуацію. 1985 рік – прийняття на державному рівні продовольчої програми. Ну і врешті, хтось може пам'ятає, 90-91 – це продовольчі картки. Вони знову повернулися. Тобто, таким чином можна побачити, що продовольча політика Радянського Союзу в цілому не була провальною. Але поруч із цим є поняття голодотворча політика, яке історики вживають у монографіях, присвячених оцим невідомим голодам і Голодомору. Голодомор – це, і взагалі голод – це так званий дешевий геноцид. Тому до цього, власне, вдавалося. Потрібно було зламати спротив українського селянства, яке відчайдушно чинило опір радянській владі, яка, по суті, була окупацією України тоді, на початку 1920-х років. Що стосується 1932-1933 років, Сталін прямо писав, коли зустрічався з колгоспниками, передовками в лютому 33-го року, що так, кажуть, що там деякі продовольчі проблеми, але це товариші і колхозники, це ніщо з тим, що довелося пережити нашим робочим в Петрограді, в роки революції, це просто дитячі іграшки. Ми бачимо, який жорстокий цинізм, коли в 33-му році норми видачі хліба навіть для робітників впали до 100-200 грамів, а селяни просто помирали з голоду цілими селами. Ми от читаємо такі зрядки. Пане Олександре, ну от кажете так, що мало є мало хто говорить, мало там інформації, так, але ж мабуть є ще там хто в кого є бабусі, прабабусі. Ну от мої, наприклад, пережили голод. Ну тобто, всі люди пам'ятають, хто жив на території України, всі знають, що ну голод був, який страшний він був, що саме відбувалося, де в яких регіонах і так далі. Тобто, все це є і. Тут воно, мабуть, вже викарбувалося в пам'яті людей, і ми вже просто так. Поколіннями це все пам'ятаємо. І нас сказати, що цього не було чи щось інше, ніхто цього вже не зробить. На жаль, такі люди досі знаходяться, їх чимало. Але ми працюємо над тим, щоб нести правду про геноцид українського народу. І тут достатньо поглянути на сучасну ситуацію, коли так само йдеться про арешти на окупованих територіях, про депортацію людей. І найголовніше – це викрадення хліба. Викрадення продовольства тими самими методами, що було в далекі 1920-ті роки і раніше, 1918-1919, коли було запроваджено продрозкладку. Що стосується надходжених експонатів до нашого музею і нашої роботи, ми проводимо як наукові дослідження, зараз ускладнено в зв'язку з тим, що архіви закриті в зв'язку з воєнним станом, проводимо збір спогадів, зокрема в Дніпропетровській області. Крім того,
Наші фонди наповнюються зараз, незважаючи на воєнний стан, дарами приватних осіб, зокрема, це зібрання творів Сталіна передав дніпровський фотограф Сергій Дубільєр. Загалом надходження – це передача від приватних осіб. Угу. Те саме стосується і тих експонатів, які ми бачимо зараз. І так само і з газет вирізки, так, теж залишаються десь. Які найцінніші експонати, ну, от на ваш погляд, те, що зараз є в музеї? Ну, важко сказати, воно все є цінним, тому що воно все є пам'яткою. В музеї зараз основний та науково-допоміжний фонд разом нараховують близько 2000 експонатів. На жаль, у нас немає приміщення досі. Воно мало бути виділено, але почалася війна, і це питання зависло в повітрі. Але в нас є що показати. Є унікальні експонати, без применшення унікальні. І безперечно, що коли буде створена експозиція, це буде дуже цікава і цінна експозиція. А, пане Олександре, хто приходить і чи багато людей цікавляться тим, що було, і хочуть почути більше інформації, дізнатися, кого ви запрошуєте і як проходять екскурсії? Хто може? Ну, я думаю, ви також можете проводити безперечно. Екскурсії. Так. Всі заходи нашого музею є абсолютно безкоштовними. Це політика нашого керівництва, Лілії Володимирівни Багачевої, директорки нашого музею. І це стосується як екскурсій, так і тих заходів, які ми проводимо зараз. Ми проводимо майстер-класи, присвячені загалом народному мистецтву. Чому так? Тому що в період воєнного стану деяким категоріям населення важко сприймати важкі теми. Ну, ми такі відгуки чули від наших відвідувачів. І тому розширили діапазон роботи цими майстер-класами. Вони спрямовані на ознайомлення з народним мистецтвом, з народною філософією, я б навіть сказав. І чому ми пішли цим шляхом? Тому що розповідаючи, тим більше міським мешканцям, про особливості селянського побуту, селянської культури, а без цього неможливо зрозуміти природу і перебіг Голодомору, не можна оминути народну культуру. І хоча побіжно, треба з нею ознайомити. І треба сказати, що майстер-класи з народного мистецтва, вони користуються побутом. Зокрема, у нас був майстер-клас «Соломи плетіння», була лекція нашої співробітниці Віри Андріївни Анусової, присвячена лікарським травам і стівним рослинам. Дуже 15 цікаво, вересня. Також, мабуть. Так, це був найбільш затребуваний захід, як можемо зараз констатувати, порівнюючи діяльність за останні півроку. Але в планах інші заходи, інші свята, але все вже буде ближче до Нового року, ближче до Різдва. Ну, я думаю, пане Олександре, що ви будете нам обов'язково про це говорити, і ми з задоволенням будемо розказувати мешканцям нашого міста і тим людям, які приїхали і вже також почувають себе тут як вдома, аби можна було більше дізнатися про все, що відбувається у нас і у вашому музеї. Тож наостанок хочеться почути від вас побажання для українців і для тих людей, які можуть прийти ще до вас і в який час. Будь ласка, пане Олександре. Так, музей працює по буднях з 10 до 5. Будь ласка, можна приходити, проведемо екскурсію і будемо раді бачити всіх. Дуже дякуємо вам. Олександр Сухомлин сьогодні був в нашій студії, багато розповів і ще більше можна дізнатися, прямуючи до музею. І це все безкоштовно. І, звичайно ж, музей працює. Ми бачимо, скільки різноманітних заходів проходить у музеї. Тому приходьте, будь ласка, приходьте родинами. І я думаю, що ви не пожалкуєте, тому що наберетесь інформації і ще й відвідаєте майстер-класи, які там будуть проходити. А ми з вами прощаємося. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Тож будемо раді, якщо ви приєднуєтесь до нас. І, звичайно ж, чекаємо на вас вже завтра. До побачення. Bye.